У Житомирі проводять безкоштовні заняття з вивчення основ розмовної жестової мови та дактилю жестової абетки. Навчання проходить на базі обласної бібліотеки для юнацтва. Навчає жестової мови Анатолій Загоруйко, який більше 30 років викладає у школі для дітей з вадами слуху. Він переконаний, знання жестової мови будуть корисними для кожного. І найголовніше, це допоможе будувати інклюзивне суспільство. Школа при юнацькій створюється для того, щоб дати дітям, верніше, людям розуміння того, хто такі нечуючі люди, яка у них ментальність, як живе цей світ нечуючих, що можна очікувати, чи можна допомогти, як можна вплинути і як можна взаємодіяти з ними. Ну і, безумовно, сума жестових еквівалентів, які будуть в нагоді при тих моментах в житті, які обов'язково відбудуться, коли ти зустрічаєш десь поруч, в магазині, на вулиці, і інколи вони беззахисні в тому плані, що він не може, скажімо, замовити чашку кави, там, наприклад, тому що продавець його не розуміє. Також просимо Анатолія продемонструвати, як жестовою мовою привітатися, запитати, як справи, ім'я та чи потрібна допомога. Перше, що обов'язково, коли ти зустрічаєшся нечуючу людину, це, звісно, посмішка. Я думаю, що без посмішки комунікації важко вибудовувати. Ну і можна ось таким чином привітатися. Значить, прошу звернути увагу, що долоні повинні бути прямі, не зігнуті, тому що там вже йде зовсім інший жест. Ну, звісно, можна від локації на рівні груді спитати, як справи. Обов'язково, щоб обличчя твоє теж це говорило. Як справи? Перше, що завжди питають і чим цікавляться, не чуючи це, як тебе звати. Ну, тут уже в нагоді буде знання абетки, жестів, дактиля так званого. От. І тому, звісно, якщо ви читаєте дактиль, зможете прочитати його ім'я і зможете продиктилювати своє ім'я, то вже десь якісь початки комунікації відбудуться. Зазвичай вони питають, скільки тобі років. Я не знаю чому, от їх завжди цікавить цей момент. Буквально допомогти тобі. Він скаже ні або скаже да. І якщо ви вже зможете його зрозуміти, тому що якщо ви спитаєте, чи допомогти, ви берете на себе відповідальність зрозуміти його в подальшому. А це вже, звісно, чи вистачить вам комунікації, зрозуміти, що йому потрібно. Такий курс викладають у бібліотеці вже вдруге. Перший набір в школу жестової мови проводили у 2019 році. Заняття у нас безкоштовні, вони будуть проходити один раз на тиждень. Ну, якщо за бажання, можливо, це навіть буде два рази на тиждень. Можуть приходити геть усі бажаючі, кому цікаво. Усіх запрошуємо. Не пропускай важливі новини. Підписуйся на «Житомир.Інфо» у Телеграм. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось. Житомир.Інфо. Дізнавайся новини першим.